У цьому відео ми вивчаємо переваги та недоліки GeForce RTX 4070 Ti, вбивці RX 7900 XT та RTX 3090 Ti, на прикладі відеокарти у виконанні MSI. Вітаємо на оглядовому каналі GESIT.com. Підписуйтеся на цей і основний канали, щоб не пропускати нові відео. Нам випала можливість протестувати MSI GeForce RTX 4070 Ti Gaming X Trio 12G. Нова Gaming X несе в собі характерний стиль своїх попередників зі стилізованою і дещо незграбною естетикою, гарною дозою освітлення RGB, спеціальною друкованою платою та відмінним заводським розгоном. Знайти її у продажу можна за середньою ціною $1145 або ж 44 тисячі гривень. Відеокарта постачається в коробці з характерним для серії оформленням. З однієї сторін маємо вичерпну інформацію щодо характеристик та переваг моделі. Комплект постачання містить усю необхідну документацію, а також перехідник для подачі живлення та опорний кронштейн. Цього разу перехідник для подачі живлення відеокарти під'єднується до двох восьмиконтактних роз'ємів PCIe. Кожух відеокарти має матову металеву кромку та пластик різної фактури декількох відтінків. RGB елементи вдало доповнюють та пожвавлюють темну гаму прискорювача. Підсвітка представлена декоративними елементами у центральній частині відеокарти, а також логотипом та написом MSI. Усі вони грають кольорами веселки та можуть бути налаштовані за допомогою програмного забезпечення MSI Center. На зворотній стороні відеокарти присутня міцна металева пластина, яка захищає друковану плату від вигину та допомагає у відведенні тепла за допомогою термопрокладок та поточної вентиляції. Є і перемикач режимів роботи системи охолодження – Gaming і Silent, що дає змогу вибрати пріоритет повної продуктивності або ж нижчого рівня шуму. Живлення відеоадаптеру здійснюється за допомогою типового для 40-ї серії 12-контактного конектора 12VHP-WR, який можна під'єднати за допомогою комплектного перехідника, якщо на БЖ його немає. Набір зовнішніх інтерфейсів представлений одним HDMI 2.1a і трьома DisplayPort 1.4a. Максимальна роздільна здатність становить 7680 на 4320. Це 8K Ultra HD. Відеоадаптер отримав 4-нанометровий графічний процесор NVIDIA AD104 з мікроархітектурою Ada Lovelace. Чіп має 7680 CUDA ядер, які здатні працювати з динамічною частотою до 2760 МГц. Об'єм відеопам'яті 12 ГБ GDDR6X, набрана за допомогою мікросхем виробництва Micron. При ефективній частоті їхньої роботи в 21 тисячу МГц і 192-бітній шині одержимо пропускну здатність на рівні 504,2 ГБ на секунду. Знову ж, у порівнянні з GeForce RTX 4080 бачимо спрощення в конфігурації графічного ядра та зменшення ширини шини пам'яті, що у свою чергу знижує її пропускну здатність. У MSI GeForce RTX 4070 Ti Gaming X Trio 12G маємо типові для трьох вентиляторних рішень розміри системи охолодження. Відеокарта має товщину 60 мм та займає трохи більше трьох слотів розширення. Виробник застосовує радіатор, поділений на три частини із шістьма нікельованими тепловими трубками, які повністю торкаються контактної пластини графічного процесора та розподіляють тепло по всій довжині радіатора. До речі, сам радіатор має суцільно нікельовану мідну контактну пластину, яка дозволяє краще відводити тепло від графічного процесора та пам'яті. Активне охолодження здійснюється системою TriFrozer 3, яка складається з трьох 95-мм вентиляторів. В їх основі знаходяться два комплекти міцних кулькових підшипників. Технологія Torx Fan 5.0 передбачає, що лопаті вентилятора і кожух вентилятора працюватимуть разом, щоб стабілізувати та підтримувати потік повітря під високим статичним тиском. Ну а тепер давайте поглянемо на температурні показники відеокарти. При автоматичному регулюванні швидкості обертання лопати при максимальному навантаженні графічне ядро нагрілось до 66 градусів.
В той же час швидкість пропелерів не перевищувала 1920 обертів на хвилину, що супроводжувалося комфортним тихим шумовим фоном. Частота GPU досягала 2460 МГц. Примусове встановлення частоти обертів пропелерів на максимальні 3000 обертів на хвилину дозволило знизити температуру графічного процесора до 61 градуса. Щоправда, шум при цьому вже перевищував середній рівень. При реальному ігровому навантаженні в Cyberpunk 2077 у Full HD температура склала 58 градусів при комфортній швидкості вертушок близько 1000 обертів на хвилину. Частота графічного процесора в такому режимі піднялася до 2745 МГц. Перехід до роздільної здатності 4K Ultra HD приніс зростання температури до 66 градусів при збільшенні до майже 1600 обертів на хвилину швидкості обертання пропелерів. При цьому частота GPU знаходилася на тих же 2745 МГц. При відсутності навантаження частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися, дозволяючи зменшити енергоспоживання й тепловиділення відеоприскорювача в цілому. Для тестування відеокарти використовувався наш звичний стенд. Порівняння герою нашого огляду з іншою раніше протестованою версією GeForce RTX 4070 Ti не надало нової інформації для роздумів і показало різницю показників на рівні похибки. Тож пошуки найпродуктивнішого варіанту продовжаться. А от при порівнянні зі старшою GeForce RTX 4080 маємо очікувану перевагу останньою, хоч і не досить велику. Під час порівняння з GeForce RTX 3090 ми побачили її відставання від героя нашого огляду у лиці RTX 4070 Ti на 20% у 4K та на 13% у Full HD. Конкурент від AMD у лиці Radeon RX 7900 XT також поступився нашому піддослідному на впевнені 10% за рахунок ігор з підтримкою трасування променів. У питанні енергоспоживання GeForce RTX 4070 Ti значно економніша за старші моделі. Тестовий стенд з нею споживає 420 Вт. Зазначимо, що під час тестування був помічений тихий шум зі сторони дроселів відеокарти. Зручним розгоном за допомогою утиліти MSI Afterburner ми змінили наступні параметри. Це дозволило підняти номінальну частоту з 2310 до 2475 МГц, це приріст 7%, а динамічну з 2745 до 2910 МГц, це приріст 6%. В той же час ефективну частоту відеопам'яті ми підняли з 21 тисячі до 23200 МГц, приріст 10%. Система охолодження також не підвела. Для утримання температури хотспот на рівні 84 градусів вистачило всього 65% потужності роботи вентиляторів. Шум був середнього рівня, комфортним. Оцінити приріст продуктивності внаслідок ручного розгону допоможе табличка ось. Середній приріст продуктивності склав додаткові 4,7%. Це цілком очікуваний показник, враховуючи наявність заводського розгону відеокарти. А от енергоспоживання тестового стенду в такому випадку зросло не сильно – з 420 до 440 Вт. З точки зору продуктивності, GeForce RTX 4070 Ti – дуже хороша відеокарта. Вона випереджає GeForce RTX 3090 Ti та Radeon RX 7900 XT в усіх тестах із вимкненим трасуванням променів. Підтвердженням наших слів слугують чудові показники протестованої відеокарти MSI GeForce RTX 4070 Ti Gaming X Trio 12G. Маємо не тільки обіцяний виробником низький нагрів, а ще й акустично комфортні невисокі частоти обертання лопатей – усього 1000-1500 обертів на хвилину. Все це доповнюється не тільки невеликим, як для 4000-ї серії відеокарт NVIDIA, енергоспоживанням, а ще й максимально приближеною до рекомендованої ціною. Звісно, не обійшлося і без спірних моментів у вигляді зменшеної ширини шини пам'яті, на жаль, характерною для усіх GeForce RTX 4070 Ti. Проте, як бачите, ні конкуренту від AMD, ні топу минулого покоління від NVIDIA це так і не допомогло наздогнати по продуктивності героїню огляду.
У підсумку, MSI GeForce RTX 4070 Ti Gaming X Trio 12G можна сміливо назвати одним із найкращих варіантів для придбання. Особливо, якщо вам пощастить знайти її поблизькій до рекомендованої виробником ціні. Дякуємо за увагу, оцініть огляд вподобайкою і до нових зустрічей. Все буде Україна!